Раз, раз. Чути нормально? Раз, раз. Нормально? Да, нормально. Дякую. Добрий вечір, дорогі побратими. Побратими. Добрий вечір, гості кияни. Розпочинаємо наше читання. Ну, спочатку я коротко хочу розказати про біографію нашого ідейного провідника Степана Бандери. І нагадати, що сьогодні ми зібралися з приводу 109-ї річниці з дня народження Степана Бандери. Степан Бандера народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів, нині це Калужський район Івано-Франківської області. Батько Андрій Бандера, греко-католицький священник, був у той час парохом в селі Старий Угринів, походив з міста Стрий. Ну, хто не знає, парох – це місцевий священник. Мати Мирослава Бандера походила із старої священницької родини, була донькою греко-католицького священника з села Старий Угринів. Діти – Наталя, Андрій і Леся. Дитинство Степан провів у Старому Угринові, у домі своїх батьків і дідів, виростаючи в атмосфері українського патріотизму та живих національно-культурних, політичних і суспільних зацікавлень. З дитинства Бандера був свідком відродження і відбудови української держави. У вересні 1919 року Степан Бандера вступив до української гімназії в Стрию, де вчився до 1927 року. В третьому класі він стає учасником Пласту. Всередині 1927 року Бандера успішно склав випускні іспити в гімназії і вирішив поступати в Українську господарську академію в Подебрадах у Чехословаччині. Проте польська влада відмовила в наданні молодій людині закордонного паспорта, і він був змушений на рік залишитися в рідному селі. В 1927-28 роках Степан Бандера займався культурно-освітньою та господарською діяльністю в своєму селі. При цьому керував організаційно-вишкільною роботою по лінії підпільного українського військового об'єднання в довколишніх селах. У вересні 28-го року він переїхав до Львова і тут записався на агрономічний відділ політехнічної школи, де вчився до 1933 року. Перед дипломним іспитом через політичну діяльність його було заарештовано і ув'язнено. У студентські роки брав активну участь в організованому українському національному житті. Займався бігом, плаванням, мандрівництвом. У вільний час залюбки грав у шахмати, крім того співав у хорі та грав на гітарі і мандоліні. Не палив і не вживав алкогольні напої. У 1932-33 роках виконував функцію заступника краєвого провідника, а всередині 33-го був призначений краєвим провідником організації українських націоналістів. Під керівництвом Бандери ОУН відходить від експропраційних акцій і починає серію каральних акцій проти представників польської окупаційної влади. У цей період ОУНовцям було здійснено три політичних вбивства, що отримали значний розголос. А саме, вбивство шкільного куратора Гадомського, звинуваченого у нищенні поляками українського шкільництва та полонізації. Вбивство Олексія Майлова, секретаря консульства СРСР у Львові, який був одночасно агентом ГПУ при НКВС, як протест проти Голодомору в Україні. Та вбивство Борислава Пирацького, міністра внутрішніх справ Польщі, за керівництво якого польська влада провела криваві акції пацифікації, тобто умиротворення українців. Степан Бандера здійснював загальне керівництво замахами на Майлова і Пирацького. За день до вбивства Бориславу Пирацького Бандеру заарештувала, а потім ув'язнила польська поліція. З листопада 35 по січень 36 року проходив Варшавський процес, на якому Бандера разом з 11 іншими обвинуваченими був засуджений за приналежність до ОУН та за організацію вбивства міністра внутрішніх справ Польщі. Бандеру засудили до смертної кари.
яку замінено на довічне ув'язнення. Після того він сидів у польських в'язницях до вересня 39-го року. Звільнився з тюрми під час поразки Польщі від гітлерівської Німеччини. Після вбивства радянським агентом Євгена Коновальця керівництво ОУН очолив полковник Андрій Мельник. Проте група молодих націоналістів на чолі з Степаною Бандерою, яка після окупації Польщі Німеччиною повернулася з тюрем, почала домагатися від полковника Андрія Мельника зміни вичікувальної тактики організації українських націоналістів. Конфлікт набрав гострих форм і привів до розколу. Хто не знає, ОУН розколовувалася на дві частини. Перша – це ОУН Мельника, друга – ОУН Бандери. Тому вони в абревіатурі ОУН-М і ОУН-Б. Ну і з тих пір ця назва бандерівці приклеїлась до ОУНівців. Під проводом Бандери ОУН-Б стає кипучою революційною організацією. Вона розбудовує організаційну мережу на рідних землях, творить похідні групи ОУН та організовує визвольну боротьбу спільно з іншими поневоленими Московією народами. Перед початком німецько-радянської війни Бандера ініціює створення у Кракові Українського національного комітету для консолідації українських політичних сил до боротьби за державність. Рішенням проводу організації 30 червня 41-го року проголошено відновлення української держави у Львові. Ця подія стала спробою поставити перед фактом керівництво Третього Рейха та змусити визнати українську боротьбу. Проте Гітлер доручив своїй поліції негайно зліквідувати цю змову українських самостійників. Як наслідок, гітлерівці заарештували Бандеру після акта проголошення віднови 5 липня 41-го року. В січні 1942 року разом з кількома соратниками із ОУН потрапив в концтабір Заксенхаузен. Степан Бандера і кілька інших провідних членів ОУН були в кінці 44-го року звільнені нацистами з ув'язнення. Гітлерівці пробували приєднати до своїх сил ОУН і УПА як союзників проти Москви. Бандера таку пропозицію відкинув. Як провідник ОУН-Б Бандера післявоєнний час вирішує далі продовжувати збройну боротьбу проти Московії. Він інтенсивно організує краєвий зв'язок і бойові групи ОУН-Б, які утримують контакт з Україною постійно аж до його смерті. В 1959 році в під'їзді будинку, в якому він проживав в Мюнхені, знайшли ще живого, залитого кров'ю Степана Бандеру. Медична експертиза виявила, що причиною смерті стала отрута. Богдан Сташинський із спеціального пістолета вистрілив в обличчя Степана Бандери з струменем розчину сіанистою калію. Два роки пізніше німецькі судові органи проголосили, що вбивцею Степана Бандери є Богдан Сташинський з наказу голови КДБ Шелєпіна і першого секретаря ЦК КПРС Хрущова. Німецький Верховний суд вирішив, що головним обвинуваченим у вбивстві Бандери є радянський уряд у Москві. В інтерв'ю російській газеті «Комсомольська правда», опублікованому у грудні 2005 року, колишній голова КДБ СРСР Володимир Крючков визнав, що вбивство Степана Бандери було одним із останніх устранений КГБ насильственними методами нежелательних елементів. Поховали Степана Бандеру 20 жовтня 59-го року на мюнхенському цвинтарі Вальдфрідгоф. Додам також про долю рідних Степана Бандери. Спочатку окупації України нацистськими військами один із загонів УПА очолив молодший брат Степана Богдан, який загинув у 1943 році. Братів Олександра, доктора політекономії, та Василя, випускника факультету філософії Львівського університету, у 1942 року вбили наглядачі у концтаборі Аушвіц. Отця Степана Бандери було вбито радянською владою. Сестер Оксану та Марту Марію у 1941 році було заарештовано і заслано до Сибіру. Керівництво СРСР десятиліттями не дозволяло їм повернутися до України. Марта Марія Бандера померла на чужині
у 1982 році, а літня Оксана Бандера повернулася на батьківщину, тобто на Україну, лише у 1989 році, після майже 50 років життя у Сибіру. Вона померла 24 грудня 2008 року. Ще одна сестра Володимира перебувала в радянських виправно-трудових таборах з 1946 по 1956 рік. Короткий опис біографії нашого провідника хочу закінчити текстом присяги вояка Української повстанської армії, що затверджена у липні 1944 року. Присяга вояка Української повстанської армії. Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянуся своєю честю і совістю перед великим українським народом, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського. Боротися за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битися до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів української землі. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігати військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та у бойовому життю всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. І ще б хотілося вам розказати про те, як Степан Бандера, наскільки був мудрим і майже, можна сказати, пророком в свої там 50-ті роки. Прошу уваги. В статтях Степана Бандери ми можемо знайти доволі вірні прогнози подій останніх двох десятиріч. Розпад СРСР, перебудова, відродження російського імперіалізму та можливість нових війн. От, наприклад, що Богдан Бандера ще тоді в 50-х писав про так звану Горбачевську перебудову. На початку 50-х років СРСР здавався потужним як ніколи. Повна перемога над суперником в обличчі гітлерівської Німеччини, захоплення усієї Східної Європи, успішне випробування атомної бомби. Між тим, це сяйво імперської величі не засліплює Бандеру. Він прогнозує повалення большевізму на теренах СРСР. Зміна комуністичного режиму якби демократичним, жодним чином не змінить ставлення Москви до підкорених народів. Ось головний меседж Бандери. Далі цитата. Якщо завтра на зміну большевізмові прийде інша форма російського імперіалізму, то він так само насамперед звернеться всіма своїми силами проти самостійності України, на її поневолення. Російський народ, як і досі, буде нести той імперіалізм, робитиме все, щоб тримати Україну у поневоленні. Це пише Бандера в 50-му році в статті «Українська національна революція, а не тільки протирежимний резистанс». Бандера пророче передбачає майбутню перебудову, сама назва якої найкраще характеризує сутність цього явища – косметичний ремонт, а не розбудова принципово нового суспільства. Він прогнозує, що, далі цитата, у Московщині може прийти протибольшевицький революційний зрив після того, як піднімуться революційні повстання поневолених народів. Як вони будуть успішно поширюватися, а большевізм вже не зможе їх здавати. Від цього революція може перекинутися і на московський народ. Там вона матиме характер суспільний і протирежимний. Ліквідування большевистської системи, большевистського режиму. Так і сталося. Замість червоного прапора над Кремлем піднявся триколор. Але кремлівська політика дуже швидко повернулася на звичайні рейки агресивного капіталізму, тому що, і далі цитата, наново підійме голову московський імперіалізм. Може, в кількох різних формах, напевно, і в протибольшевицькій революції. Та цілою силою звернеться проти
визвольних революцій інших народів, насамперед України. Це цитата із статті «Третя світова війна і визвольна боротьба». А ось що Бандера пише про путінську агресію сьогоднішню. Причина агресивної політики Росії щодо України полягає не в якомусь специфічному ворожому керівнику, чи то Путін, чи то Петро І, а в самій сутності цієї держави. Адже, цитата, «Росія є тільки одна, імперіалістична, і так буде доти, доки російський імперіалізм не буде дощенту розтрощений, а російський народ не вилікується з нього через пізнання, що його імперіалізм приносить йому самому найбільше лиха, жертв, терпіння і падіння». Теж цитата із статті «Третя світова війна і визвольна боротьба». Бандера прозорливо передбачає вразливе становище України після здобуття формальної незалежності. Бо з одного боку на Україну тиснемете, цитата, «послідовне, щораз сильніше, тотальне пов'язування народного господарства України з московським, поставлення такого принципу в основу цілої совєтської господарської системи. Вона керується не економічними, а більш політичними раціями, щоб з часом виділення України від Росії було з економічного боку неможливо чи дуже трудне. Щоб господарство України завмирало автоматично, коли Москва спинить кровообіг у відповідних артеріях, чи коли б вони були перервані відділенням України від Московії. Це із статті «Українська національна революція, а не тільки протирежимний резистанс». З іншого боку, політична ситуація на теренах колишнього СРСР не сприятиме міцному становищу України. Цитата. «Коли б, наприклад, Україна державно відірвалась від Російської імперії, а Казахстан чи нації Кавказу залишилися в складі цієї імперії, то це було б рівнозначним з тим, що суверенність української нації і держави перебуває у величезній небезпеці від московського імперіалізму». Це із статті «Фронт поневолених націй». Тож Бандера застерігає від самогубного самоуспокоєння та марного сподівання на добросусідські відносини. Далі цитата. «Росія із своїм глибоко вкоріненим, а в сучасну добу найбільш розпаленим загарбницьким імперіалізмом у кожній ситуації, у кожному стані, всіма силами, з усією запеклістю буде кидатись на Україну, щоб утримати її в складі своєї імперії чи наново поневолити. Як визволення, так і оборона самостійності України може в основі спиратися тільки на власні українські сили, на власну боротьбу і постійну готовність до самооборони». Це із статті «Слово до українських націоналістів-революціонерів за кордоном». Розрахунок на власні сили підкреслюється недаремно, а з огляду на хибну політику Заходу, в якій Бандера пророче, знов-таки пророче, вбачає одну із причин посилення російського імперіалізму. І ось що писав Бандера в 50-х про занепокоєння Заходу. «Не дуже розраховуйте на допомогу Заходу. Ось, напевно, яку пораду міг би дати нам сьогоднішній Бандера. Він цілком тверезо оцінює стан речей в країнах демократії». І далі цитата. «Західні народи не мають справжнього уявлення і вірної оцінки дійсного стану на опанованих Москвою просторах. На Заході бачать тільки Росію. Одні взагалі не знають або знають дуже мало про те, що вона мілітарною агресією підбила і насильством опановує багато народів, які не примирились і ніколи не примиряться з тим поневоленням. Інші, хоч знають дещо про многонаціональний склад сьогоднішньої РСР, то все ж таки мають на увазі майже виключно російський народ як єдиний чинник. Поневолені Росії народи на Заході переважно трактують не як повноцінні і самосвідомі нації, що змагаються за своє самостійне життя, а як етнічні племена, що є тільки пасивним об'єктом у руках Москви. Саме таке ставлення до українців, як до одного з численних етнічних племен, довгі роки панувало на Заході, втілюючись у знаменитому «Russians», яким нагороджували усіх мешканців колишньої СРСР, не питаючи, чи згодні вони самі визнаватися «Russians». Це невігластво має цілком логічні причини. І далі цитата. «Нехідь серед західних народів до революційних змагань інших народів походить з того, що вони є ситі і задоволені,
хотіли б, щоб у світі не було жодних головніших змін, які б могли спричинити переставлення міжнародного укладу. Для них добре так, як є. І вони не хочуть знати про те, що інші народи знаходяться у нестерпному становищі, борються за свої права і свободне життя, що на світову арену виходять нові, ще давніше зіткнені під лід нації. Це і статті проти ідейного роззброювання визвольної боротьби. Бандера чітко окреслює ключову фатальну помилку західної політики. Далі цитата. Це все було б неможливо, якби в західному світі не прийнялась і не поширилась ілюзія, що російський народ і большевицький імперіалізм – це дві окремі речі. Що російський народ не є носієм, а тільки жертвою останнього. Лише зараз, після захоплення Криму і Донбасу, Запад поволі починає позбавлятися від омани, що сам собі створив. Адже досі по відношенню до Росії домінувало хибне ставлення як до демократичної держави, яка так-сяк позбавляється тоталітарного минулого. А якісь там закиди до Росії от тих етнічних племен, кого це обходить? Чого ж нам чекати? Якщо вже почали говорити про Бандеру як про пророка, то, звичайно ж, неможливо оминути і питання, чого чекати в майбутньому. Відповідь може не сподобатися тим, хто сподівається на мирне і затишне майбутнє. Тривалого миру навряд чи можна очікувати, адже, далі цитата, боротьба не припиниться аж до повного зреалізування нашої мети, якою є цілковитий розрив між Україною і Московією, відбудова самостійної соборної української держави, розвалення СРСР і побудова самостійних національних держав у підсовєтській Європі і Азії, повний розгром російського імперіалізму та створення навколо Росії, замкнутої в її власних кордонах, такої системи держав, щоб вона не могла більш виступати з імперіалістичною агресією. Поки що, як бачимо, до повного розгрому російського імперіалізму, здається, не так вже і близько. І ще одну важливу річ хотіла б підкреслити. Степан Бандера наголошує на тому, щоб бути готовим сплатити повну ціну за свою свободу. Що він пише? Багато визволених після Першої світової війни націй, передусім чехи, мадяри, навіть поляки, в ході і у висліді Другої світової війни так швидко втратили свою державну суверенність, передусім тому, що за своє визволення попереду вони не заплатили незалежної ціни, крові нації. Або це визволення просто дістали з чужих рук безкровно. І тут постає питання, чи кров героїв Небесної Сотні та Небесних Батальйонів вже є тією ціною, чи наш народ повинен ще сплачувати своє кров'ю. Майбутнє покаже. У будь-якому випадку у нас немає іншого шляху. Адже, як писав наш ідейний провідник, без власної держави, без визволення, отже і без визвольної боротьби, Україна не може мати ані свободи, ані добробуту, ані якої-небудь тіні демократії. І наостанок нагадаю вам ще два гасла нашого ідейного провідника. Перше. І настане час, коли один скаже «Слава Україні!» Україні і мільйони відповідатимуть «Героям слава!». І друга цитата. «Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав». Це якраз те гасло, яке висіло у нас у Дніпрі на базі добровольчого батальйону «Донбас». Від себе додам, що цей час вже настав. Ненька Україна знову викликала десятки тисяч патріотів, які не питають, що мені дала Україна, а замість того питають себе, а що я дав Україні. Їм, на відміну від олігархів, які дивляться на Україну як на стіл, на якому для них стоять наїдки, потрібна своя власна країна, в якій житимуть їхні щасливі діти і онуки. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Якщо є якісь питання, прошу задавати, як зможу. Я не історик, не оратор. Постараюсь відповісти, тому що я багато матеріалу перечитав, щоб таку доповідь зробити. Я хочу від себе сказати, якщо я почую, що будується наметове містечко на Червоній площі, я перший буду там.